У будь-яку погоду мчати в інших бік України, адже там вони потрібні особливо. Чергувати цілодобово на вокзалах, вислуховувати найстрашніші спогади бійців – це не просто допомога, а місія, яку розуміють не всі, але яка життєво необхідна. У зв'язку з війною волонтерський рух в Україні набув нового сенсу. Впродовж 3 років чимало людей до нього долучилися, хоча багато хто і розчарувався. Але найстійкіші продовжують цю нелегку справу. Саме їм напередодні дня волонтери дякували та аплодували колективам благодійного фонду сприяння дітям, громадській організації «Джерело», в'язальні сотні, жіночому батальйону «Кікімора», об'єднанню дружин та матерів військовослужбовців «Оберіг», союзу ветеранів та учасників АТО, волонтерським постам, кризовій службі. Хотілося поблагодарити всіх ніколаївців, які, в принципі, є волонтерами. Не будемо забувати, що город Ніколаїв – це город волонтерів. И здесь их сотни, а на самом деле за стенами еще тысячи. Я могу пожелать, конечно же, всем волонтерам продолжать делать свое дело. Боритися та побороти. Всі разом до перемоги. Миколаївська в'язальна сотня за час свого існування передала бійцям декілька тисяч власноруч зроблених шкарпеток, шапки, жилетки, білизну. Свій вовняний хендмейд сувенір вони підготували і для губернатора. Це були в'язані носки, дуже рідко 45-го розміру. Вони були червоно-чорні, ну, не лише тому, що це якось емблема правого сектору, це ще оберіг. З власного боку, голова Миколаївської облдержадміністрації пообіцяв волонтерам усіляку підтримку та співпрацю з усіма гілками влади. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваш особистий внесок, за те, що ви віддаєте частку себе, за те, що ви робите добро і нічого не просите собі. Дякую вам за ту любов, з якою ви робите свою дуже величезну корисну справу. Дякую. Марина Михайловська, Руслан Чорняліс, МСН.